291 за. Верховна Рада України підтримала відставку міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Він очолював відомство понад 7 років. Працював на посаді і за президентства Петра Порошенка, і за часів Володимира Зеленського. Тому Авакова часто називали вічним міністром. 13 липня керівник МВС подав заяву про відставку. Чи підтримують дніпряни таке рішення парламентарів та наскільки ефективним міністром, на їхню думку, був Арсен Аваков, дізнаємось просто зараз. Стрьомно как-то. Чому? Ну, столько лет на этом посту, и это был какой-то реальный противовес Зеленскому, наверное, он свою, так сказать, игру вел. А сейчас непонятно, что будет. А наскільки ви можете оцінити його роботу? От якою вона була? Були і хороші діла, але були, звісно, і промахи, ми всі знаємо там. І всі ці знасилування дітей в міліції, і там ще щось було. Ну, в общем, сложний вопрос. Не знаю, я політику не смотрю. Як ви ставитеся до відставки Арсена Авакова? Добре. Чому? На часі. Не можна бути у владі так довго. А як ви можете... Це розбещує. Як ви можете оцінити його роботу, на вашу думку, якою вона була? Поганою. Не реформована у нас МВС. То мені все одно. Що Аваков, що другий. Що-то поміняється. Хорошо стане. А чому? Ну, чек пішов мільйони свої тратити по цьому. А як ви можете оцінити його роботу, наскільки вона була ефективною? На единицю. Чому? Так, це у нього треба спросити, а не у мене. Та хай їх уже порозстріляють всі. Знаете, нам одинаково. Я немножко далека от политики, но основная масса моих знакомых ставится положительно. Считали, что его давно нужно было. То их дело. А кто это? Министр внутренних справ. Я даже не знал. Нейтрально, да, можно так сказать. Ну, что была, на вашу думку, эффективной его работа? Да, я думаю, что да. А що саме, що подобається? Ну, що нравилось, що вроді як не зайняли Харків, що він зробив добровольчі ці отряди. Чесно, я не слежу за цим. Як ви ставитеся до відставки Арсена Авакова? Отлично. Чому? Тому що він чорт. Аргументувати можете? Аргументувати? Так. Последний раз, когда я вызывал полицию, я ждал ее часа 4. Я рассказывал к полиции, как найти человека путем выписок в приватбанке и тому подобное. Отличная работа полиции.